знайти дорогу, яка веде до села Василівки. Цей шлях переметений, тут мало їздять машини. І далі невеличкий, я зараз скажу, хутір, і далі поясню, чому саме. Хутір, який називається Чистий. Але ви бачите там напис «Село Чисте». І вже в всіх географічних картах, в довідниках написано, що це село Чисте. Дійсно, тут живе невеличка кількість людей. Воно, як і більшість сіл України, занепадає, має такий занедбаний і втрачений в історії вигляд. Сказати би, що тут люди живуть щасливо, не можна. Однак, чому ж така трансформація відбулася і село Чисте було раніше хутором Чистим? Хоча місцеві і зараз його називають хутір Чистий. Хутір Чистий. А ви сама з Заводського? Ні, я не з Чистого. Ми взагалі, коротше, приїжджі, мій батько з Севастополя. Із Севастополя? Да. Тобто ви народилися не тут? Ні. А просто хотілося вже ж... Та чого ти кричиш на мене? Бося. О Боже, Жанна, ти десь загубила оцю штучку. Нічого. А скажи... Я скажу, що я сильно не знаю. Тут. Я знаю по розказам оцих старих людей. Ага. Тут дуже так інтересно, я питала. А... Це ж баба Соня ваша, оце. Оце по розказам їх. А скажіть просто, як ви живете? Просто що тут магазин якийсь є чи немає нічого? А, магазин нам привозять, хліб вже привозять. Хліб привозять, так? Да? Так. Хліб привозять, а так просто... Та ну чого, Бочі. Ти я ж... Ой, ти хороший собачка, ти ж мене не вкусиш? Такий ти молодець, такий хороший це собачка. Це я ж кажу, а жила я в Чорнозаводському це время. А. Що мама тут? Вийшла з вами, літала і жила. Ага. А, так ви самі жили в Чорнозаводському, так? Да? Так, і ще вже там квартира. А. У мене. Просто я тут временно приїхала. Оце. Я зрозумів. Ну так, а тут краще, чим краще, чим в Заводському? А що не краще? Мама просто не хоче, я її хотіла туди забрати. Там написано «Чисте село». Угу. О, це село Чисте, а мені розказують, і тітя Соня теж розказує, що це був хутір Чистий. Так, да, був хутір. А чого ж так ви не знаєте, що так називається Чисте? А, ну це по розказам, це в нас тут один жив. Гриша, і він ото щось розказував, що каже, було ще села, отак. Ага. Туди. Ага. А як же називалося? Писаренкове. І там якісь, я не пам'ятаю, як вони називаються, якісь там бандити були. Ну, зрозуміло. І тоді почали сюди люди отстраюватися. Ага. І так, як люди чисті. Понятно. То так. І воно назвали ото хутір Чистий. Хутір Чистий, а хто перший, я не знаю. Це я скажу, це треба питати оце баба Соня, цього не знають. І мама моя, ми ж не отсюда. Ну в завод не собираєтесь переїжджати. Чи у мене ж там квартира. А, у вас квартира в Заводському, ну, да? Так, у мене квартира. Отам біля клуба. Де оті домики двохетажні. Біля Заводського клубу? Чи... Ні. На спиртзаводі, так? Да? Так, да, біля спиртзаводського клубу. Отам. Де ото школа, садик. Ото в тому районі. Понятно. Всю життя проробила на приборостроїтельному. На приборах? Да, потім пішла на пенсію. А тоді вирішили купити тут дачу. Та ні, це мій батько строїв. Я не знаю, чого він приїхав із Севастополя сюди. Ага. Ну, може ж екологія, природа тут краще, чи ні? Ну, так. Да. А тоді вони приїхали. І оцей домик він почав строїти, ну помер. Ні, ну я дивлюся, у вас тут, ось дивіться, у вас одна хата, друга оце хата. Оце ж мій батько купив тут. Третя хата. Так ви тут уже прямо фермер цілий. Ні, то не моя хата. Оце наша. Мій батько ще її купляв у 62-му году. Ну, в общем, у вас тут єдине, чого не вистачає, людей, всього остального вистачає. Це точно. Дякую вам. Так, воно що відкрив? Посиди сюди. Бачиш, чи даже залізні ці. Ага, решетки всередині. Да не повиті. Бо хутір пропадає, я бачу, кажу, що це.
Унизу, каже, було 9 хат, там біля ставка. Отут, каже, на цю вулицю було... Помню, як до мене дівчата прийшли знакомитися, це нові ж приїхали. Мала, іди сюди. Ой, та він такий дружинний з них. Та я тут не бачила собак злих. Ми ще на ту сторону виставили, що там вулиця. Мене ніхто не гавкав. Да, мамі? Я маленька, дуже дай харинку. Як? Босик. Босик, ти босик, так? Да? Ти босик, ти мене дібор. Та хоч би сказали, я хоч би купайку підняла, то стидно там буде. Мене всі знають на заводі. Оці купайці, що я кіп боюсь. На цьому бачить, що ви при роботі. Ага. А ви мене в такому виді виложите. Та ну! В інтернеті. І ще й... А що це? А ще бурки оці такі. Це німецький, я даже не знаю. Да, даже в такому... Ну вона, да, вона дуже стара. Ну і у нас на отій старі, і отаке саме є. Валилося все, звісно, що. То ж каже, що да. Вона тут народилася, розказала, де тут хата була. Каже. Недавно знесли. Оце і оце. Оце весною можуть і оце знести. Землю від той, так? Да? Так, да, землю. Ото повикорчовують, там десь все викинчували всього. І каже, була школа дерев'яна, так каже, розібрали, попалили і викинули. Головне, мала, а дуже вредна. Тільки, що вона з'їла. У яке село не поїдьте, таке саме. Це хорошо, що в нас ще щось сталося, а от там Велецьке, Новицьке, Зірка, там же ще та й нема ніде нічого. Луценкове. І Луценкове. Там самі, таке ще трохи. Така живуть, це не варто мати. Тут краще. Це де огородці, тут це звісно. А далі? Пилят та вбирати. Та прода за 62-й рік, це представляєте? 62-го року ми сюди приїхали. Так у вас без рога. Та без рога, вона і пиво йдеться, як придурок якийсь. Що дим красиво йде. Дим йде. З тої сторони антена, я дим йшов на антену. Полтаву, у Суми не їздили? Ні. І в Києві не були? В Алюші не були ні разу? В Алюші була. А, так були в Києві. В Алюші була, і в Крим їздила. А колгосп один був чи два? Один. Один? Один. А як називався? А як він називався? Хрунзе. Фрунзе? Ага. То Петровського, то Фрунзе, то Карла Маркса. Ну, називали як називали. Ясно. А хат скільки було, тіцьонь? А хат, я тобі не скажу, тоже пощо тут стільки було. Повно, багато було хат. Оце ж на долині отут... 9, ви казали? 9. Ага. І отам, мабуть, штук 10 було хат. Це де? Це перша вуличка чи та, що на виїзд? Ну, ото, що прямо отуди. Прямо? Ага. Прямо отуди. А тоді ж його сюди, 5 було, кажуть, хат.
П'ять. Ото, що на виїзд, там оце, п'ять. Оце вже напрямик виходить. Ага. А тоді оце оттуда, теж до поворота 12 було хат. Угу. А божки, хто знає, стільки не знаю, стільки було. Кого? Ну, вже божки, божки це звалися. Куток, а той божки? Ото божки, божки ага. Ті. А той куток як звався? А той Петринки. Ага, а ваш? А я на середині, ні сюди, ні туди. А ви в центрі, так? Да? Ясно. Божки і Петринки, ото два кутка? Так, два кутки. А внизу казали долина, так? Да? А внизу це низ. А, низ? Низ, низ. А. Да. А ферма? Оце за фермою нічого й не було ніколи? Чого й за фермою, там і зараз вже є. Там зараз дві хати. А тоді, ніби одна. А тоді було чотири угу. Хати, а тепер вже дві хати ото, де жити такої, як і все. Угу. Нічого. Що ж моїчі, вони їдуть. Їдуть, їдуть. А зараз казала мені Свята, що зараз у селі 15 хат. Ну, не так, не 15 хат, а 15 номерів. Бо, каже, це офіційно 15 номерів. Не, а може так і менше. Бо хто знає, ну, може вже й не живуть в якій хаті. То таке. Та воно ж так, оце ж оце, по цій стороні, там перша хата теж живуть. А друга пуста, mm-hmm. Кулякова, і він же там на заводі. Mm-hmm. Так, тут. Так він ото приїжджав, побуде тут, сюди-туди і поїхав. Ну а хата ж під номером стоїть. Mm-hmm. І вийшло так, що у нас назва, хто її спрутав в чорті, улиці одна і хата, я в Ковальо живу, не в своїй. То зна. А чого чисте написано? Чистий був, да? Ну, чистий я понаписали чисте. Mm. Як хто як хоче, так і круте. Оце мені кажуть, що номера, оце ж її назва вулиць, сільрада перепутала. Ніхто ж іначе подавали ж вони це. Оля там тут збирала документи, щоб навести раду, чорті, чи воно наведеться чи не наведеться. Так хто, може, сільрада і назву переплутала, так? Да? Так і назву ж переплутали все. Mm. І назва вулиці, і номера дома попутали. А так, Тіцонь, а так це був хутір, завжди був хутір, так? Да? Ой, який тільки був хутір ловкий. Селом він не був ніколи, ні? Ні, хутором. Mm. А Васильівка була селом завжди, так? Да? Васильівка завжди селом було. Там багато що людей було, набагато більше, ніж тут. Mm-hmm. Ото братське ще там є. Оце, як ви їдете і повертаєте, тільки то братський був. Там не дуже дуже багато людей було. Ну, а жили і ферма була там же. А тепер ото там цей, механізація. А братський хутір чи село? Хутір. Тоже хутір. Тоже хутір. А тут оце у вашому районі, в Роменському, більше було хуторів чи сіл? Не знаєте? Я тобі не буду й балакати, чи більше сіл, чи більше хуторів. Mm. Як воно ж ніде не був, теж тоді у коров під постом тільки сиділа 30 років. Ні їздила нікуди, ні ходила нікуди. Іди на вихідний, не піду, мала пенсія буде. Ну так іди на відпуск, не піду, бо мала пенсія буде. А як дійшла пенсія, йолки-палки. Та лучше вже я ходила та віддихала, а то зараз заробила. Хто ж? Заробила. Ось кажу тобі на. А ви в молодості про пенсію думали, да? От біда така. Було. І сила була, і бігала. У час, у три часа уставали, йшли корову, мили хвості, мили ляшки, все на світі, чистили, поки прийде комісія, щоб вже посохли. Раз заробила додаткову, прийшли, а корови не посохли, нема додаткової тобі. Ой, не. Як думаєш, треба було тряпкою витерти. Який дурний тільки був. 12 додому приходили, тільки в три часа вже пішов туди. Цілими днями на фермі. Цілими днями. І у двох вже цілими днями. Він зразу робив вже кормовозом. Рано йшов, корма завозив. А на цьому, на тракторі, так? Да?
Чи на машині корма завозив? На чому? Під водою. А, під водою? Під водою позвозять у кучі, поскидають коло кожної, а тоді двоє накидає, а тим на плечі станове вони розносять. Жом носили, буряк носили. Та скажи, то я скажу. Силос. Силос носили, все носили на руках. Ну і заробили, що ж є людське рукаво. Да. Що там, ой, ой, тільки як подумаєш, так тепер оце колись була, та це ще покажи, бачила трохи лучше, ходила на кверму, отакі бруб'яки, і ніхто за їх не втрачає. А то було, Боже мій, як тільки устав, коліна помив, хвости помив, ото що все посохло. Роздявила дуже. Та якби ще хоч воно і... Не вже такі зірні українці, що нема що на президента українця. І хто не стане собі, тягне. То єврей, самий натуральний жид, то з Росії якийсь. І всі тягнуть. І поки ж ви терпімете. І совісті нема. Уже ж він, ну нащо тобі оце пошти Сміянський, на що тобі 170 тисяч у місяць? Ну, мабуть, що ти робиш? Мабуть, йому треба. Що ти робиш? Ти ні чорта не робиш. А коли люди почали виїжджати із хутора, коли почало зменшуватися? Можете згадати? Воно, ти знаєш, у нас із хутора мало виїхало, а то померли. Така молодь. Молодь же виїжджала? А молоді, яка ж молоді? Молоді, ото там п'яниці три осталося і все. Ну так, а були ж не п'яниці. Ну а це тобі, у нас троє було, всі училися, поїхали робити, а так вийшло. Ну так, а в яких роках почало зменшуватися? Приблизно. Чорті, на жаль, не збрешу. А було таке, що люди збільшувалася кількість? У хуторі. Та ніхто ж не приїжджав вже, а так, ті, що тут, тетні тут, і вони ж так і жили, і робили так. А ви народились тут? Тут. І дядь Міша тут? Ото ж це йшла, ага. Отам, ото яр, проти яра хата, ото. А за тим двором ото я там родилася, у цьому дворі. Так там нема хати, чи є? Чого, хата є, і там ото ж приїхали, я не знаю, звідки. Вони чи з Полтави, чи відки вони на кверні роблять. Дядь Міша теж ж тут народився, так? Да? А він оце тут родився. В оцій хаті? В оцій. Ну, це друга поставлена хата. Так це ж синяки тут всі народились, так? Да? Синяки? Синяки, так? Да? Теж тут усі народилися. Хто саме з синяків? Ну, оце ж мій батько, оце ж його мама. Тут теж всі народилися. Його мама оце з цього двору. Із цього? Із цього двору. Ух ти! Так. Не розявляй. Тьоцон, це ж їх три було, так? Да? Три сестри. Оця ж... Баба Маруся. Баба Маруся – це наша. Ага. Ваша баба Євдоха. Да. І баба Олена, ото ж Надьки. Олійнички. Да. Ага. Баба. Ага. Ось тут усі були. Ага. То вони всі тут народились, виходить. Тут народилися. А заміж ото повиходили аж туди. Багато синяків було. Багато. І це оце тепер уже, знаєш, то приїхали, то це приїхало цей Петренко. Він сам Петренко, ага. А його онука вийшла заміж в Донецьку. Приїхали вже сюди друга. А жодного синяка тут нема, так? Да? Я тільки у Васильівку вже повинен. Ну, в Васильівці, так, да, я бачила, що там навіть на цьому братська могила радянських воїнів, і там є прізвище Сенек. А тут, мабуть, нема жодного, так? Да? А тут оце, я тобі не скажу, мабуть, немає. Федір і Борис Дудченки та я запрягли пару кращих коней в червоні круглі сани і в тріскучий мороз до мінус 25 градусів поїхали через хутір Чистий, Васильівку, добралися й до Герасимів. Так, у спогадах Володимира Сенека, який був вчителем історії та директором шкіл Глинського і Роменського району Сумської області, згадується поселення
яке зараз називається село Чисте. За переказами жителів, кількість дворів в хуторі Чистому на 1930 рік сягала тисячі. Невідомий час, коли статус хутора змінили на село, однак мешканці Чистого та юне покоління ніколи не називали своє поселення селом. Відмінність села від хутора полягає у вищому статусі, адже на хуторі Чистому жили козацькі родини, які мали власну землю і завжди були вільними.